Доброго вечора усім глядачам. Це вечір п'ятниці на 12-му каналі. Як завжди, традиційно підбиваємо підсумки тижня. Про події будемо говорити найактуальніші, найцікавіші в Луцьку, на Волині, в Україні. Цей вечір сьогодні для вас проведу я, Алла Доманська. 14 травня 2021 року ми вперше офіційно вшановуємо українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. День пам'яті встановлено постановою Верховної Ради 2 лютого цього року. Ще одна гаряча тема останніх днів – це домашній арешт. Арешт Медведчука. Багато людей справедливо обурюються, що запобіжний захід за державну зраду і, наприклад, за побиту шибку Офісу Президента однаковісінький. Але, ну, навряд чи когось це дивує. А про інші події поговоримо з нашими гостями. Я хотіла б сьогодні повернутися до попередніх святкових вихідних 8 і 9 травня. За результатами опитування фонду Демініціативи спільно з Центром Разумкова більше 40% українців вважають, що Україна має відзначати і День пам'яті та примирення 8 травня, і День перемоги над нацизмом 9 травня. А своїми думками з цього приводу сьогодні з нами поділяться журналістка і громадська діячка Марія Доманська. Добрий вечір. Історик і краєзнавець Сергій Годлецький. Добрий вечір. І депутат Луцької міської ради Юрій Миклиця. Добрий вечір. Вітаю вас у нашій студії. І отже, чи маємо вибирати між 8 і 9 травня, що святкувати чи не святкувати? Перше, хотіла б у вас, пане Сергію, запитати, як історика, і, можливо, маєте ширший погляд на ці події. Ну, бачите, в нас демократія і плюралізм, тобто нас ніхто не забороняє відзначати там 9 травня і відзначати 8 травня, а якщо там розібратися в історію цього питання, то все почалося, тобто капітуляцію німецькі війська були в Мансі, у Франції підписано 7 травня, так? Тобто якщо вже бути до історії так повернутися. Тобто в нас ніхто не заборонить. Ця дискусія може бути, але, ну, як би сказати, це залежить від того, напевне, дослідуючих питань. Якщо ми прагнемо і йдемо до Європи, то ми повинні діяти так, як воно відбувається в Євросоюзі. Євросоюз 8 травня відзначає свято примирення і пам'яті. Війна Друга світова була в історії найважча, найтяжча. І втрати людства в тій війні були колосальні просто. І тому після всієї політики 8 травня в Європі найбільший чинник цього, ну, не свята, а цього дня – це згадати всіх померлих. Я, коли отак йшов сьогодні на студію, подумав, я люблю проводити аналогії. Це приблизно так, як в нас є таке в українців свято, яке називається проводи, яке тиждень по пасті, ну, є там в різні дні воно, але приходять на кладовище і згадують всіх. І не дивляться там, хто, як, з ким, які мали відносини. Тобто всі люди хрестоскаються, всіх згадують, жартують навіть там. Ну, це таке величне свято, але в мінорній такій ноті. Так? Тобто приблизно така є ситуація. Не можна всіх німців вважати нацистами. Не можна всі злочини, які відбулися під час Другої світової війни, ну, на нацистську Німеччину, тому що вони були з різних сторін, і ми можемо говорити в студії дуже довгий період все. Тому, напевне, правильно по-європейськи, так якщо ми прагнемо йти в конгломерат цих народів і бути разом з ними, то треба було би з ним. Ну, але в нас є постколоніальний синдром, так? І ми хочемо завжди сидіти однією спиною на двох табуретках. І ми так, ну, ніби, от є 9 травня, тому що хто-то ще виходить. Плюс до того політика вмішана, і от є певні політичні сили, які там діди воювали, і ми там вийдемо, будемо останній бой, останні ребята. Ну, от відповідно до цього ж опитування, 25% людей вважають, що тільки 9 травня в нас варто відзначати.
Це опитування є ще тут одна річ. Ще як ставити питання. Так? Mm-hmm. Тобто, ну, якщо там по цьому самому опитуванню, яке ви привели, за приклад, то там йде так, з Європи, ну, мається на увазі, з Західної України сюди. Тобто, mm-hmm. більше, десь 41 на Західній Україні ставиться питання про те, що 8 числа. І тут більш живіша пам'ять, які трагедії відбулися. Тому що в 44-му році, коли радянські війська вийшли, вибачте, сюди, на, ну, на, наприклад, на Волині до Луцька, так, то дуже відносно, це ми так завжди там визволення Луцька, так, від нацистів, але це дуже відносне питання, тому що тих, скільки було арештовано, вивезено, знищено, репресовано людей, то я, ну, знаєте, тобто, як історик, я би поставив би це питання. Те саме можна говорити і по Україні. Чорні роти, форсування Дніпра до Дня Октябрської революції. Я свідомо кажу не Жовтневої революції, а Октябрської. Тому що треба було до праздника взяти Дніпро і гнали ті чорні роти цих бідних українців, яких мобілізували молодих хлопців по 16-15 років. Навіть вони в реєстрах ніде не числилися. І цей Дніпро просто було червоне, а їх гнали на ті кулеметні точки. І є дуже багато цього. Тому ну, якось єдине, що є ну, нашого північного сусіда, який знаходиться там в Москві, з чим я з ними повністю згоден, що вони кажуть, дорогою ціною, товариші, досталась нам ця перемога. Тому що в дійсності ті мільйони, які вложили українців, непотрібних, банальних, таких злочинних жертв на алтар цієї, ну, це, я думаю, несумісно. Але, ну, я би на сьогоднішній день, я не хотів би там, ну, ми ніяким чином не поставимо питання заборонити 9 травня. Тільки не треба це робити бутафорно. Тобто є люди, які хочуть вийти, ну виходьте. Але є певні закони. Те, що будемо говорити в подальшому, тобто відносно символіки, яка є ситуація. Ну, це вже... ну я б ще хотіла, щоб Марія висловилася з цього приводу, як людина, яка своє життя прожила лише в незалежній Україні. Так, ну власне, я більше відчуваю сучасне покоління. І я би сказала так, що... підтримую демократичний такий спосіб відзначати чи 8-го, чи 9-го, тому що я переконана, що природним шляхом щось відійде. Ці 25%, які сьогодні вважають, що лише 9 травня, їх ставатиме менше природним шляхом, та? Тому що часи дуже швидко міняються, і ще важливо пам'ятати, що в нас вже в 21-му столітті вже нові війни. І зверніть увагу, що навіть про нові війни вже багато хто забуває, а ми говоримо про війну, яка відбулася в минулому столітті. І тому настільки динаміка швидко відбуватиметься в інформпросторі, і сучасне покоління, мені здається, взагалі для нього не буде стояти дискусія ця 8-го, 9-го. Важливий просто зберегти оцей меседж, що війна – це погано в будь-якому вияві, в будь-якій точці землі. І що ми повинні максимально тримати діалог, максимально спілкуватися і максимально мирним шляхом доводити свою точку зору. Тому що зрозуміло, що війна – це явище, на яке є різні погляди. Навіть на українсько-російську війну зараз є різні погляди. Угу. Хтось відзначає там якісь бої, такі-то дні, хтось в такі-то дні. Те ж саме і щодо Другої світової. Хтось бачить це через 8 травня, та, а хтось бачить через 9 травня. І ми не маємо права їм забороняти так бачити. Угу. Погоджуюся, що питання лише оцієї призми, через яку ми дивимося на цю перемогу, це вже питання національної для нас, національне і ідеологічне в контексті вже сучасної війни. Ну і от до Юрія питання таке більш, чи можемо ми якось порівняти, або ці ж результати цього опитування все ж таки свідчать про те, що більшість людей, які підтримують тільки 9 травня, живуть на східній частині України, ну більшість їх. Чи можемо ми це пов'язати відповідно з якимись політичними вподобаннями українців і тим, яка політична ситуація загалом в Україні?
Це, в цьому контексті. Я не опираючись на дослідження, на власний життєвий досвід, на аналіз інших опитувань, аналіз виборів, врешті-решт, можу сказати, що да, така закономірність є, і готовий сперечатись, дискутувати. Я, до речі, якраз тих людей, які пам'ятають вулиця Леніна, парад, морозиво таке смачненьке, Радянський Союз. Ну, але я в цьому плані я буду трохи, в мене відношення радикальніше, ніж моїх колег. Тому що я, ну, в першу чергу, я б задав би собі питання, а звідки взагалі з'явилась дата 9 травня? І чому нам Московська імперія стільки років нав'язувала саме цю дату, а не іншу? І чому Друга світова війна, за версією тої ж імперії, почалася в червні 41-му році, як Велика Отечественная? Ну, тобто, ну, я в цьому бачу абсолютно чітку спрямовану маніпуляцію, обман. Тому що Московська імперія не хоче зізнаватися в тому, що вони почали Другу світову війну разом з Німецькою імперією. Тобто це ж була їхня домовленість. 1 вересня вони напали на Польщу. До речі, на нас напали, бо ми якраз тоді, тобто з нас взагалі, в нас виходить, три рази окупували. Спочатку Радянський Союз, потім Німеччина, потім знов Радянський Союз. От. І я би от в контексті цього, да, можливо, забороняти це абсурдно. Хоча можна було б щось тут пошукати, подумати якісь рішення. Ну, але якась така дуже потужна контрпропаганда, щоб хоча б пояснити, чому це так і для чого. І це от саме цю обставину треба стерти, тому що це абсолютно така цілеспрямована окупантська брехня, спрямована на оце от зомбування. І оця географія, знову ж таки, з заходу на схід, чим більше руського міра, тим більше от цього 9 мая, і тим більше оцих всіх «Спасибо діду за побєду», ну, де більше Росії, там більше 9 травня. Це абсолютно логічно. Ну, я би щось би трошки поборовся, би, якщо чесно. Якщо дозволити, я просто кілька слів таке ще, ну, так випало в моєму житті, що моє дитинство раннє на Горохівщині там проходило. Я пас коровище з петлюрівськими солдатами. Вони були тоді, мали по 80 років, тобто були поважного такого віку. Я пам'ятаю, а мама моя працювала в школі, сільська вчителька, ну, не тільки мама, там їх було 15 вчителів. І от на 9 травня, після всіх тих урочистостей, ветеранів зі села, тих односельчан, запрошували на так званий обід на тих фронтових 100 грам, яке це робилося, і всіх їх садовили. І, ну, як і на цій війні, яка є сьогодні, на превеликий жаль, є різні ветерани, так, є ті, хто, і є ті, хто поїхали туди на екскурсію, десь там відбули. І так і було тоді. І люди, які там чуть-чуть підігрітим алкоголем, після цього з'ясовували. Чому я пам'ятаю? Тому що я дуже багато часу проводив в школі, ну, мама там, і, ну, я був, тобто, і мені було те цікаво. І я бачив їхні розборки. І це не було те, що то якісь такі, знаєте, неадекватні. Тобто вони згадували, що ти там говориш. Ті, хто ходили найбільше до дітей і розказували про подвиги, фактично нічого не бачили і не знали. Але от, наприклад, рідний брат моєї бабусі, Антін Хом'як, це була, ну, як би сказати, солдатська доблесть. Він мав орден Червоної Зірки, медаль за отвагу і за бойові заслуги. Він штурмував Кенінсберг. Він кульгав на ногу, у нього була дуже сильно покалічена нога. І от він розказував, що, значить, йде батальйон в атаку, батальйон 600 чоловік стрілковий, і з батальйону залишається 15-20 чоловік, і кожному видавали там по фляжці горілки після цього, і давали кусок сала, бо мало поділитися на всіх, але ділили вже це. І каже, це було єдине. Ну, просто було все встелено. Я тоді перший раз відчував, бо ті всі пропагандивні фільми, де там доблесно йдуть наші війська і там здобувають і все. От. І оця іменно передача ваша сьогодні, коли ми не спонукаємо, не клеймемо нікого, але ми спонукаємо до того, що шукайте, дивіться, і навіть в російських тих на сайтах втрати, тобто є це ж загально доступне, це просто усвідомить народ і він просто відійде від цього. Врешті-решт, ви ж сказали, історична правда в тому, що акт капітуляції був підписаний 7-го, спільна домовленість озвучити це 8-го, але тут раптом з'являється 9-го. І Сталін дає 8-го числа, що ні, продублювати, роблять це далі в Потсдамі, ну, на пригороді, значить, на пригороді Берліна, і роблять, і тоді підписується капітуляція 23-45, йде телеграма в Москву, а часові пояси, і це вийшло, звідси з'явилося 9 травня. По-друге, по 48-й рік святкувалося, потім було знято, тому що, ну, ще тільки два слова, вибачте, але
Чому? Тому що дуже багато було калік, безруких, безногих, які були взагалі викинуті з суспільства. І вони сиділи по вагонах там по цьому. І після цього відкривали для них спеціальні такі інтернати. Один з найстрашніших них називався Варлаам. Тобто туди тих калік з орденами, оцих заслужених людей, звозили, ну, щоб вони, вибачте, це страшні слова, але не портили пейзаж загальної картини. І після цього припинили. Знов оця я, значить, мракобєсія, оце є, значить, з парадами, було при Хрущові відновлено. Ну, розвинулося при Брежнєві, звеніли орденами, і знов оці є там ювілейні 10, 20, 30 років Побєди, це не ті бойові, які були бойові. І бойові люди знали, які були там втрати. І вони час від часу говорили, навіть спогади Жукова, який для мене ніяким чином не є позитивним героєм, він теж там писав, що як вони йшли на мінні поля і розміновували, тобто живою силою. Ну, але це окрема тема війни. Ну, то от говорячи про ордени і символіку комуністичної нацистську, 17 кримінальних проваджень склала після святкових заходів Національна поліція з приводу використання цих речей. І я б в контексті цьому хотіла б поглянути на наш меморіал, який знаходиться в Луцьку, на якому ми досі, може нам зараз режисери покажуть, можемо бачити ці символи сталінського, комуністичного режиму. Ну, почали так ми здаля, і знову ж таки дата досі у нас залишається, 41-й рік, все-таки початок війни. Отже, як нам з цим бути? Ну, я тут не то, що був дотичний, не був дотичний ніколи, але взнавав цю ситуацію. Тут якби гра, знаєте, таких от, там закон ніби зобов'язує щось змінити, а там закон захищає, ну, тому що це ж якби об'єкт, це пам'ятка, і ніби маємо лишати так, як є. Ну, але все банально, просто дуже, я просто не бачу якоїсь готовності, рішучості, політичної волі в тої влади, яка мала би це зробити, що міської, що обласної, як її не було, так і немає, попри ці зміни останні. І, ну, насправді, це було б добре це зробити, от, власне, показати, продемонструвати раз, от, сказати, що так, оце й було так, і буде так, а ніяк інакше. Але це, знову ж таки, це загравання зі двома стільцями, Сергій Сергійович правильно сказав, оце якраз меморіал, це символ цього загравання, тому що ми хочемо бути там, але ще поки що, давайте хай 41-й рік побуде. Що таке 41-й рік? Взагалі не зрозуміло. Всі ж пам'ятають, славнозвісне питання Скрипіна, коли почалась Друга світова війна. Але не всі знають на нього відповіді, на жаль. Ну, а зрештою, можливо, от ці зображення там цих орденів мають залишитися як якийсь історичний факт. Окремий кабінетик маленький в Краєзнавчому музеї, можна навіть закрити двері туди, щоб ніхто не заходив, але щоб воно є, я думаю, що цього достатньо. А це пам'ятник на балансі міської ради? Міської ради. Міської ради, так. Ну, бачите, є, перш за все, як би там не було, ви є депутати Луцької міської ради, я є чиновник Луцької міської ради, є закон. Поганий він, хороший він, але є закон про декомунізацію. Так. І там чітко прописано стаття номер 4, що підлягає декомунізації і що не підлягає. Якщо ми беремо архівні документи, на яких є там нацистська символіка, є комуністична символіка, ці, і їх друкуємо як історичну довідку, це ніяким чином не є популяризація. Якщо ветеран вдягає війни за побєду над Великою Германією або наше діло право і враг буде розбитий, там барельєф чи зображення Сталіна, ну, ми там засудили його, це його є нагорода. Друге діло, що тих ветеранів там є вже одинички, залишилося. Ну, я навіть не кажу, на жаль, така природа. Нагорода на чорному ринку. Так, але нагорода. Коли це є, до речі, за чорний ринок, коли це є, значить, елементи антикваріату, коли це є бойові знамена, то це не підлягає ніякій декомунізації. Що можна зробити з меморіалом? Я розумію, що показали дату 1941-й, і, ну, тіпа, не тіпа, а треба 1939-й. Але, шановні мої, я тільки маленький. Так, його будувалося на місці римо-католицького кладовище. Ніякої ексгумації тих римо-католиків бідових не відбулося, тому що їх вже до того пора висунули. Це були 60-70-ті роки, вже тут не було польської громади. А якщо вона була, то вона була загнана глибоко в підпілля. Там відібрали тільки десь з краю, а хтось там і залишився. Друге, це перше питання. Друге питання. Значить,
Там є одна із стел з самого початку воїнам-інтернаціоналістам. Так. І ті воїни-інтернаціоналісти внесені, волиняни, які загинули в Іспанії, в громадянську війну в Іспанії. Це 30-ті роки, тобто вже дата це. Третє питання. Так сталося в нашій історії. Я абсолютно ніяким чином не хочу зараз дискутувати, тому що з величезною повагою ставлюся до тих всіх пам'ятників. Але там і є відзначення чи пам'ятник чорнобильцям, так, є. Пам'ятник Небесній Сотні, пам'ятник афганцям, воїнам. Василю Мойсею окремо. Так, так, ну, та, то, але це Небесні Сотні, так. Тобто ну, волинянам, які загинули. Там є пам'ятник холмщакам, там є, а трагедія їхня почалася раніше, там пам'ятник воїнам, а то, вірніше, заложений камінь. Тобто ще він, той меморіал Великої Отечественної війни і взагалі Другої світової війни, він себе перейшов. Ну, то якщо написати 1939 і 45-й рік, то як тоді Чорнобиль, який, ну, розумієте, так? Тобто... Ні, ну, потрібно Сергію, нам я не тоді погоджусь. Говорити Чекайте. Про переосмислення. Є чорнобильці, є АТО, є ті-ті-ті, і є Друга світова війна. Але Друга світова війна, а не Велика Вітчизняна. Бо для, ні. Для нас Велика Вітчизняна це Великої Вітчизняної війни не немає. Є питання, щоб його назвати меморіал пам'яті. Тому що там не є, ну, слави тут мало. Так от, власне, що ми якраз говоримо про іміджеву сторону цього процесу. Те, що ви говорите ви, це правильно, але в думках людей, лучани, я це в тому числі по собі кажу, хоча я якраз знаю, що там знаходиться, він так не сприймається. Він сприймається якраз класичний, радянський, архітектурний комплекс, вистроєний в тому стилі, вічний вогонь, оця вся стела, це класика радянського цього вшанування Великої Отечественної війни. І це в головах людей. І ми хоча б могли б почати це змінювати, поміняли б це, і вже б якийсь би інтерес з'явився, ви почали б досліджувати, вивчати. Дивіться, який є шлях до цього. Значить, на сесії міської ради приймається рішення, щоб зняти, тому що є чіткий закон. Якщо це є пам'ятка, вона не має права руйнуватися. Ну, друге питання, як нас ставляться до цього, так? До виконання. У нас дуже чудові закони. Чудові закони. У нас європейські закони, але у нас відповідальність за ці закони, ну, бажала би бути краще. Якщо приймається рішення, ми знімаємо з нього статус, то, будь ласка, можна тоді би було б внести ті певні рішення. Я вам ще більше скажу. Я скажу як громадянин міста Луцька. Значить, на тому кладовищі, ближче сюди до тих вулиць, де таборище, тобто, ну, до третього гуртожитка, є квартира. Це польське слово, або сектор по, ну, скажімо так, латинською мовою, поховань воїнів війська польського, які загинули в 20-21 році, стримуючи натиск Будьонного. Це абсолютно ідеологічно нам підходяще. Так? Тобто, і наші їхні союзники, наші з вами земляки, вояки армії генерала Безручка на замості показали, ну, зразки героїзму, могутності, тобто вони стримували цю, і кінець кінцем це закінчилося цією битвою, яка називається «Чудо Новіслі», де повністю розбита була та Будьон армія Тухачевської, армія Будьонного, вони достали крах. Ну, Ісак Бабель дуже гарно написав про це. І все. Це була. І там є ця квартира. Вони ставили це питання теж, щоб якось це відмітити, тому що, ну, мають право, там похоронені люди. Друге питання – поставити хрест, тому що, як зробилося? В самий варварський спосіб. Тобто, положилися плити, ну, побудувалися всі ці комплекси на могилах. І поставити один єдиний хрест, що тут похоронені там жителі міста Луцька, Риму католицького. Ну, така ситуація, так? Як от це також треба, але, ну, от відносно законодавства. Тому я до вас навіть звертаюся, ініціюйте те. Вже є ідея з цього приводу. Дякую. Ну, отже, ми розуміємо, що меморіал в такому вигляді, який він є, вже застарів морально, тому треба над цим працювати. І, можливо, як депутати ми до цього долучимося, будемо сподіватися. Але продовжимо тему 9 травня. У Європейському Союзі 9 травня відзначають як День Європи. Цей день також вважають днем заснування Європейського Союзу. І затвердили цю дату 1985 року.
року у Мілані. А в Україні День Європи відзначають 3 суботу травня, і це завтра цей день у нас настає. І різні заходи будуть відбуватися з цієї нагоди. Ми на сайті Луцької міської ради могли б з цим ознайомитися. От крім того, на сайті міськради я побачила розділ «Євроінтеграційна діяльність». Ну, тому що ми сьогодні могли б з вами говорити про євроінтеграцію в контексті України, але це тема окремої передачі і довгих дискусій. Але мені хотілося б сьогодні зосередитися саме на Луцькові як місті європейському або ні, чи рухається він в цьому напрямку. Отже, якщо судячи з сайту міської ради, євроінтеграційна діяльність проявляється от в відзначенні Дня Європи і в кількох нагородах, які місто Луцьк отримав від відзнаках від парламентської асамблеї Ради Європи. Це 2010 року Луцьк отримав європейський диплом, 2011-го прапор честі і 2017-го щит честі. Але мені здається, що не лише відзначення Дня Європи говорить про те, що місто європейське. Так? Ну, як ви оцінюєте Луцьк сьогодні? Європейський він чи не дуже? Марія, давай. Твоя точка зору. Луцьку було дуже багато євробля. Хороша євроінтеграція. Ми підбираємо за європейцями, особливо дизельні автомобілі. Ну, насправді, на Волині найбільший авторинок Західної України. І навіть з Східної України приїжджають купувати автомобілі, привезені з Європи. І це економічні рухи, і це в певній мірі, напевно, теж євроінтеграція, коли ми можемо дозволити собі кращі автомобілі. Я взагалі до євроінтеграції, у мене таке скептичне ставлення, тому що про це там ледь не на кожному якби телеканалі говорять, але для мене євроінтеграція – це в першу чергу поведінка людей і дотримання певних цінностей і принципів. Mm-hmm. Це в цьому полягає основна євроінтеграція. Це коли ми говоримо, якщо в нас є закони, то ми їх дотримуємося. І якщо ми його порушили, то ми несемо відповідальність, а не втікаємо, переховуємось, виїжджаємо за кордон і так далі. І так само, наприклад, і корупція. Та? Тобто, якщо ми хочемо, щоб у нас була Європа, то ми не повинні давати хабарі, не повинні брати хабарі. Це основа, мені здається, євроінтеграції в головах людей. А все решта, те, що навколо, та, ці декорації у вигляді реконструкції різних об'єктів нерухомості або публічних просторів, це вже наслідок, та, це вже візуалізація того, що в нас в головах. Чи Луцьк є європейським? Для мене Луцьк – це еклектика, поєднання такого місцями європейського спільнот з європейським або таким проєвропейським мисленням, але в той же час в Луцьку є дуже багато людей, які мають ну, якби, таке прорадянське мислення, і все-таки архітектура десь відображає в місті це, тому що є багато радянської забудови, а тут не пройтись там кілометр, тут замок Любарта, і воно дуже все якось так існує, співіснує в місті, і Луцьк такий еклектичний, на мою думку. Але перше питання – це чи в нас люди мислять як європейці, чи поводяться як європейці. На жаль, я як виїжджаю на дорогу, то я би так не сказала. Ну, тобто, там нецензурна лексика часто зашкалює. Виїжджаю на дорогу як водійка. Як водійка, та. Те ж саме, там, підеш в лікарню, та, як люди в черзі поводяться, як вони поводяться в закладах харчування. Хочеться тої європейськості саме от в таких от ситуаціях. Тут ще нам є над чим працювати. Але наш плюс, що ми хоча б близько до Європи, і, наприклад, ми можемо більше заражатися тою Європою, тому що Польща близько, там Німеччина, і поступово ми заражаємося цим. Я вірю в те, що ця євроінтеграція відбудеться, але, на жаль, вона відбувається в дуже такий складний, тяжкий спосіб, тому що цей відбиток радянський, він дуже, дуже такий отруйний. І я людина, яка не жила в Радянському Союзі, все одно його прочитую багато де. Хоча не знаю, як це, як Радянський Союз. Я тільки чула про нього, читала, бачила. А Морозиво хочеш спробувати?
Рушієм євроінтеграції міста має бути влада чи мешканці? Чи це мають бути якісь спільні? Ні, воно все саме. Та навіть контрабандісти, я думаю, що десь там теж якоюсь мірою є рушіями. Ну, тобто воно якось виходить мимоволі. Сама та близькість нас спонукає. І я погоджуюсь, що нам ще далеко до Європи. Хоча я думаю, що і Європа, якщо порівняти там, наприклад, Східну Польщу там, з Західною Францією чи Британією, там теж, можливо, там різниця ого-го, яка велика. Але для мене Луцьке – це символ того, що ми все ж таки туди рухаємося. І найкраще, найдемонстративніше я це побачив, коли я приїхав з Сєвєродонецька. Тому що там оця та радянщина, оці всі, вся та архітектура, там оця всі будиночки, рівненькі вулиці, все як запроєктовано, так гарно, все гарно. На жодного магазинчика, ми тут нарікаємо, магазини тут на тротуари повилазили там ступеньками своїми. А там все так гарно, все архітектура, але життя нема. В нас є життя, в нас оце європейське життя, воно в нас є десь і в глибині, і європейці нас спонукають до цього, і воно якось саме по собі. Ми дуже швидко туди біжимо. Я згадую, 2008-2009 рік я перші рази там почав їздити. Навіть трошки раніше в Польщу, там десь мене затягнули на якийсь там черговий грантожерський проект, де розказували про велодоріжки, там ще я там щось сидів, слухав там ті велодоріжки, нудився, щось собі там пам'ятав. Вже 10-11 рік вже концепція велоінфраструктури. Тут вже ще проходить пару років, вже все місто гуде про велосипедні доріжки. Тут вже дивлюсь, політичні опоненти підхоплюють, вже от проспект Волі реконструкція, вже розумію, що там будуть велосипедні доріжки. І це не було так, що от раз хтось там якусь політичну волю проявив і сказав, тепер в нас будуть велосипедні доріжки. Ні, оце, власне, воно оцей зернятко оцієї європейськості десь там в того зародився, і воно пішло потім в геометричній прогресії, розрослось. Ну, дивись, вже які-не-які велодоріжки. Да, вони ще не європейські, але вони вже є, і вони, скоро їх буде більше. І я думаю, що ми від цього нікуди не дінемося. Навпаки, треба підхоплювати цю свободолюбивість, рухатись. Да, магазинчики, да, проблеми, да, але живе, місто живе, життя в ньому. Це те, що в ключовому сенсі відрізняє його від Сєвєродонецька, що відрізняє захід від сходу. І тому я, в принципі, тішусь, і так я вважаю, що Луцьк – це цілком європейське місто. Сергій, що ви скажете? Можливо, в якомусь такому історичному контексті? В історичному контексті я і хотів вам сказати. Бачите, вже так іграю, ну не іграю, а виконую роль історика. Я хочу повернутися до Святого Письма. Дивіться, якщо брати Мойсей буття, там Мойсей виводить ізраїльський народ з Єгипту. Ну, уявимо, десь Каїр, Александрія десь там. І веде до нинішнього Єрусалиму. Ну, там йти в розвалку по 30 кілометрів в день, ну, 2 місяці. Він жив 40 років. А що сталося за тих 40 років? Змінилася свідомість. Вимерли раби, які бунтували, він йшов там за скрижалями на гору, так? А вони тим часом там тільця ставили вертатися назад. Ну, приходилося йому тяжко. Він, я думаю, що він там говорив багато неприємних слів до своїх співвітчизників, але він вивів той народ. І він же ввів народ, який же знав, куди він йшов і що він робить. Буття формує свідомість. Я дуже добре пам'ятаю часи, коли в хатах, де між дорогою і хатою там, ну, 2-3 метри, садили ще кілька рядків картоплі. Вже зараз стрижуть газони, гарні троянди, стоять гномики, вітрячки. Дуже, дуже приємно. Купили всі, значить, коси. Все робиться гарно. Я приїхав в Луцьк в 85-му році. Я ходив по вулиці Леніна, Радянській, там проспект Маліновського і прочі, і там Карла Марса і так далі. А отже, біля мене сидить людина, яка тільки в історії це я знаю. Вона вже ходить по вулиці Лесі Українки. Ходить прекрасно і все бачить, так? І я можу справді сказати, я не настільки давній, але я можу сказати, що є дуже величезний прогрес. Дуже правильно підмічено, це має просто пройти час. Ми вчимося. Зараз от серед молодих людей мені дуже сильно подобається те, що в них стає модно бути грамотним, інтелігентним, чимось таким приваблювати. Не якоюсь отею бикотою, яка пантами. Там було, так, пантами, але це дійсності, отам знати дві мови. Якісь там розумітися, говорити теми. Я з приємністю побачив, що знов наповнений театр.
Люди йдуть спілкуватися, так? Тобто ходять на концерти, капела Бандера. Ну, я розумію всі ті пандемією пов'язані речі, але все-таки час працює на нас. І я більше, чим переконаний, що до Сходу, ну так, але вони були замкнуті. Вони були, виховувалися в тому, що от водка, сільодка, шахта, було все хорошо, всі мали жигулі. Ну, вони жили по тих мірках трошки краще. Люди добрі, ви навіть не уявляєте, наскільки змінилося. У моїй молодості, ну, достати джинси – це була проблема. Тут достати, просто штани, джинси купити. Ну, там їздили бараховку, десь там хтось доставав, їх носили до ізносу, перелатували 350 раз, але це було, я вже не кажу, жувачка була. Але це на сьогоднішній день ми вже так нормально це є володіємо, ми в'їжджаємо, люди можуть там спокійно поїхати, відпочити, в Любліні погуляти. І ми це є переймаємо. Просто ми навчилися, кінець кінцем, в нас існує плюралізм думок. Так, наше є, я би багато чого би хотів би змінити, і там і президента, і по відношенню до того всього. Але все-таки в нас є, ми вже пішли тим напрямком, тільки треба не спинатися. Є одна така дуже хороша поговірка, правда, вона не європейська, це тібетська, але вона, ну, тут умісна, як то кажуть, щоб досягнути успіху в будь-якій справі, треба зробити всього-навсього дві речі. Перше, розпочати справу, і друге, не дивлячись ні на що, продовжувати її робити. І справа буде, тому ми розпочали, ми йдемо, це вже сидять нові європейчики, люди європейського складу, і вони, я вже вірю, що... Ну, і я ще буду теж в європейському. А, до речі, ми вже ж давно були, тому що у нас був з'їзд європейських монархів. Так. Так, тому ми побули тут... трохи, так. Да. Ми були зразком цивілізації. Тільки що, правда, в нас так що сталося. Не так. Ну, не так, ми були під окупацією, розумієте? Коли наші сільські парубки часів 30-х років, він все-таки, окрім того, що він орав в полі, але він вдягав кравата, він йшов до дівчат, в них була інтелігенція, то прийшла певна культура, яка вдягнула їх в фуфайки, ватні штани, дала водку і забрала все. І, ну, і одна була тільки розвага, щоб вмазати десь там і їхати на конях і співати пісні. Тобто це все забралося. І на сьогоднішній день це як трава, на якій покладений асфальт, але вона все-таки проривається і вона проросте, і я думаю, гарніші квіти дасть. Ну, так, мені теж здається, що в першу чергу про європейський розвиток мали посвідчити от розвиток, в першу чергу, культури, освіти і всього з цим пов'язаного. І я думаю, Луцьк теж в цьому плані розвивається. Тим не менше, мій перший приїзд в Луцьк теж був таким, ну, для мене був насправді шоком, тому що я приїхала в 2001 році поступати в університет і приїхала з Володимира Волинського. Станом на тоді Володимир Волинський дуже якось так круто піднявся, були в нас гарні ремонти на вулицях, кольорові будиночки, за прикладом польських, розмальовані. І коли я приїхала в Луцьк, от конкретно проспект Волі, це було для мене дуже шоковий стан. Там були ці тротуари з дірками великими. Потім їх зробили. І от зараз якийсь такий виток історії знову. Ми підійшли до реконструкції проспекту Волі, вже іншої його частини, яка зараз на слуху, тому що якраз після Великодня розпочалася активна фаза роботи вже на вулиці, ми бачимо. І багато є думок з приводу цієї реконструкції. Ну, і позитивних, і негативних. Дуже є багато зауважень від захисників дерев в нашому місті, тому що зараз ми втрачаємо деякі зелені насадження, які знаходилися на певних частинах проспекту Волі. Так само є зауваження з приводу пріоритетності, чи насправді важливо саме зараз вкладати гроші в ремонт проспекту Волі, можливо, є якісь інші сфери, на які б краще витратитися. Які у вас є думки з цього приводу в плані тому, якісь такі суб'єктивні, чи потрібно, чи не потрібно, чи це в тому ж напрямку розвитку міста європейського все-таки і робити зовнішній вигляд йому красивий, чи це просто якось, не знаю, можливо, політично, тичні якісь такі рішення задовільнити мешканців міста, ну, принаймні, якусь їх частину.
Ну, якщо дозволите, я згадав про джинси. Сергій Сергійович розказує, я насправді ще теж пам'ятаю трошки, хоч і малий був. От мені здається, що це проспект Волі, ця частина, от вже він дуже сильно схожий на ті перелатані джинси. Ну, вже так вже те багатостраждальне покриття, ну, пора було. Пора, звісно, ну, очевидно, що пора вже його було робити. Але я би, бо вже повністю, я дуже тішуся, що він робиться, тішуся, як робиться, вже скрізь теж хожу по ефірах, все розказую, але я би от на 100% був би задоволений цим проєктом, якби я розумів, що от біля мене, там, де я зараз проживаю, на перехресті вулиць Маковського і Степової, там є яма, в яку заходиш, покрутишся, і потім не знаєш, в який бік іти, тому що нічого не видно, і треба тако виглядати, дивитися. Ну, вона настільки глибока і настільки небезпечна, що я би хотів, щоб десь от так, ненароком, десь і вона теж була залатана. Хай як, може там просто відсівом якимось там з грейдером десь проїхатися. Ну, тому що ми не повинні забувати, да, це обличчя міста, да, воно має гарно виглядати, ну, але, ну, є моменти, які просто неприпустимі там в місті, і хотілося б, щоб ці процеси йшли, але головне, що я для себе хочу відмітити, це величезний прогрес. Власне, проєкт, по якому робиться проспект Волі, я дуже, ну, раніше ще Микола Ярославович це питання піднімав, я дуже активно долучався, і я там пам'ятаю, як цей Тарас Володимирович каже Миколі Ярославовичу, ні, Микола Ярославович в мене питає, каже, а що ви думаєте на рахунок дерев на проспекті Волі? Бо на той момент в тому проєкті, в який був, то їх планували всі знести. І Тарас Володимирович так на мене подивився, каже, Микола Ярославович, краще не питайте. І це все, от я дуже жив цією темою, і я дуже зараз тішуся, бо, ну, дійсно, ну, попри там, якби, моменти з окремими деревами, я розумію і готовий про це теж дискутувати, але в комплексі, якщо дивитися на цей проект, він дуже європейський. Дуже. І велодоріжки, ну, тобто, пішоходоцентричність дуже чітко прослідковується, немає цього намагання оце закатати все в асфальт, купа машин, бо є в нас таке спотворене уявлення про організацію дорожнього руху, що чим ширша дорога, тим краще. Збільшимо пропускну спроможність. Це вважається як аксіома правильності. Збільшимо пропускну спроможність. Кажу, куди ви її збираєтеся збільшуватись? В центр міста? Для чого? Щоб перевантажити центр? Куди ви збираєтесь збільшувати пропускну спроможність? Ну, і таких багато речей. І я, чесно кажучи, от сидів на обговоренні, я просто сидів і посміхався. Так, знаєте, як бальзам на душу. Якщо їм вдасться хоча б на 90% так, як, ну, реалізувати все так, як воно намальовано і задумано архітекторами, ну, це я буду вважати, що Луцьк став ще європейськішим. Марія, як водійка, що скажеш про проспект Волі зараз і які очікуєш від його реконструкції результати? Я скажу, що якщо ми говоримо про дороги, а це дуже болюче зараз питання для Луцька, тому що є точки, де постійно відбуваються корки. І вони відбуваються зранку, в обід і ввечері. А ще якщо там відбувається ДТП якесь і перекриває одну смугу, це просто для Луцька вже болюче дуже питання. То я в цьому контексті вважаю, що головне питання – це функціональність. І, наприклад, я просто не дуже вникала там в проєкт реконструкції проспекту Волі. Однозначно його треба латати, тому що там яма на ямі вже не знаю, ще, напевно, останній раз, коли там асфальт клали, за Богдана Павловича, чи коли. Я вважаю, що проєкт має бути оптимальний, але в Луцьку більше потрібно подбати про новіший оновлення саме регулювання руху транспорту і інфраструктури, саме, наприклад, нова розмітка, світлофори, розв'язки різних перехрестів. Я знаю, що є робоча група, яка над цим працює. Так. Хоча теж знаю, що якби поки є напрацювання, але мало дослухається міська рада до того. Оце питання, ну, цей процес, ну, я вже так трошечки захищу міську раду, тобто проєкт в стадії реалізації, тобто ще не робляться ніяких конкретних дій, вони напрацьовують ці речі. Так, просто там вже 3 роки тому ще ніби міська рада закупила, якби замовила схему руху транспорту, до сих пір візи нині там. Я не знаю, та схема минулого року за... Насправді ні. Я писала колись статтю про цю схему ще 3 роки тому. І ця схема була там на 1 мільйон гривень десь замовлена в якомусь харківському інституті.
Три роки минуло, схеми немає, а вона вже 3 роки тому була потрібна, тому що десь треба звільнити смуги для громадського транспорту, особливо для тролейбусів, та, які постійно десь стоять в заторах і так далі. І десь треба світлофорів більше поставити. Як на мене, наприклад, ну це моя суб'єктивна думка, артерія Луцька не проспект Волі, а проспект Соборності, наприклад, який теж дирявий. Угу. І там трафік постійний, тому що люди там постійно їздять з базару на базар, перетинають і фактично через Соборності їдуть з одного кінця міста в інше. Дуже завжди перевантажена вулиця Ківерцівська, тому що нею об'їжджають, власне, більше ці там Соборності, Перемоги. Болюче дуже питання це, чи це Чернишевського, Шевченка. Там постійні затори. Це точка в'їзду з Ковеля, Ковель, місто, з якого постійний трафік в Луцьк відбувається. Ну, то в цьому контексті ми ж неодноразово обговорювали в нас, як депутати, про міст на Яровиці і об'їзна взагалі велика навколо міста, як обласного центру. Вона, тобто, мені здається, це питання набагато пріоритетніше, тому що воно і вивільнить навіть той самий рух, який йде, відбувається зараз по проспекту Волі. Угу. І якщо можна оптимізувати, наприклад, там, мінімізувати проєкт реконструкції, зробити його, просто дати можливість, щоб рівна була дорога, то я вважаю, що було б правильніше так. Просто функціонал відновити проспекту Волі, а решту коштів спрямувати на ті місця, де постійно відбуваються затори. І їх стає все більше. За останні 5 років в Луцьку, там, якщо я не помиляюсь, вдвічі більше автомобілів стало. Це, відповідно, це і спричиняє в першу так, чергу. Справа в тому, що проект він приблизно так і є, тому що да, ну але знову ж таки, да, ну конфігурація вулиці практично не змінюється. Там десь ситуативно може трошки розширити. Але знову ж таки, йдеться про комунікації, йдеться про лівньовки, йдеться про купу різних моментів, які теж треба зробити. Йдеться про навіть не про реконструкцію, йдеться про капітальний ремонт. І він теж коштує грошей. Ну але це не ті гроші, які були би, якби там я наскільки пам'ятаю цифри, якщо цей зараз оцінюють там 60-80 мільйонів, ну це залежно від того, що там знайдуть зараз під тим асфальтом, який зараз знімають, то інші варіанти оцінювалися в 150-200 мільйонів. Ну там розширення, реконструкції всі, ну тут є трошки різниця. Тобто ми, в принципі, йдемо по оптимальному шляху, по найоптимальному з точки зору фінансів, і якось так випадково вийшло, що і, в принципі, він ну, співпадає якраз з тенденціями європейськими. Це унікальна ситуація. Про все інше погоджуюсь, але ну, тут якби ми кожен раз, бо я є член тої групи, ми кожен раз впираємося в фінансові питання. І, до речі, от один приклад коротенький. З Яровиці, як спускатись на набережну, там такий острівець трикутний є, і там от вліво одна смуга їде вліво, і там теж завжди тягунець. Вирішували, як робити, малювали купу варіантів, довго дискутували. Вийшло так, що треба було зрізати шматок того трикутнички. Нарахували там, ну, там кілька десятків тисяч вийшло. Ну, і в цьому місці забуксували. Пройшло часу, і поки якась світла голова не зрозуміла, що для чого, якщо в правій смузі практично ніколи немає машин, чого ми з правої смуги не з'їдемо наліво? І це я десь 3-4 дні тому їду, порожня права смуга, дивлюсь, знак стоїть, все, я з'їхав. Чемненько, мабуть, на мене є знак, я вже під нього їхав і бачив, як стояло десь приблизно 15 машин, я так гордо мимо них проїхав, вони, мабуть, на мене розсердились, але наступний раз вони... Я сьогодні бачила цей знак, він висить навпроти самого променя. Тобто над проїжджою частиною. Там повісили на стовбі, повісили, так. Да. Ні, не на стовбі, а над проїжджою частиною натягнутий. Я, значить, це ще інший, бо я бачив на стовбі. Ну, але це процес... Біля заправки, і він там висів завжди. Це з'їзд з смуги, виїзду з заправки. Знак показує, що потрібно з'їхати вліво. Ні. Зараз ми з вами перейдемо в правила дорожнього руху, але рухаємося. І посваримося точно. Ну так, бо тут завжди знайдуться якісь думки. Вічна дискусія. Я ще хотіла б за таку тему сьогодні підняти. Розпочався цього тижня на серединці дороги між Ковелем і Луцьком фестиваль «Волинська Голландія». Ну, тюльпановий, так зарясніла
Фейсбук-стрічка і не тільки гарними різними фотографіями усміхнених лучан і не тільки на тюльпанових полях. Але в цьому контексті я б хотіла от поговорити про цей неймінг, який притаманний нам, не знаю, чи як представникам європейських міст, чи все-таки не європейських. У нас з вами в Луцьку є, ну, поблизу Луцька, Волинська Голландія, в Луцьку є Венеція. Луцьк теж часом беруться порівнювати якісь його частини з якимись містами. В багатьох містах України ми теж маємо і Париж, і Лондон. Луцьк-Анджелес називають. Хтось каже Луцьк-Анджелес. Луцьк-Анджелес. Ну, теж можливо. Як ви ставитеся до таких речей в нашому, не знаю, суспільстві? Бо я сумніваюся, що в Голландії є луцькі якісь там пагорби. Як мінімум, правильніше було б казати волинські Нідерланди, мабуть. Це вже якби момент такий. Але, ну, я, наприклад, я бачу це все, і є дискусія, дійсно, і мемів дуже багато на цю тему. І не бачу в цьому проблеми великої. Це все відживе з часом. Це, знаєте, такий жарт був колись, ну, він, в принципі, актуальний. Яка країна такий теракт, анекдот, то я скажу, ну, мабуть, що, яка країна такий маркетинг. Ну, от так, от чіпляються люди, ну, тому що нема можливості, да, дійсно, зробити якусь маркетингову кампанію, дійсно, просунути той продукт, цікавий продукт, да, тюльпани. Ну, взяли щось, на що він схожий. Назвали. Ну, вже хтось там прочитав, о, цікаво, як так назвали, о, це ж може навіть краще, ніж Волинська Швейцарія. І поїдуть собі та й подивляться. І добре, хай поїдуть і хай подивляться. А як же воно там, ну, я не бачу в цьому вже аж такого негативу, що ми там якийсь комплекс там не меншу вартості, неповноцінності. Да, нам бракує знань, да, ми ще не вміємо того робити так, як робить Європа. Да, наші міста, наша країна не настільки приваблива, як і зроблена там, як ті всі інші країни, тут які ми називаємо. Тут я хочу посперечатися, у нас дуже гарна країна, і саме от можна про комплекс меншовартості все-таки, чи насправді це недолугий маркетинг, ну, тобто, бо може краще поїдуть в Волинську Голландію, ніж там в Ковальські тюльпани, ну, наприклад. Чи будуть кататися краще в Луцькій Венеції, чи на луцьких човниках? Я не бачу комплексу меншовартості, але я б так би не назвав би нічого. Ну, це я так, наприклад, зараз. Моя думка, що тут питання сили бренду. Все. Тобто, чого Луцьк-Анджелес хтось називає? Тому що, ну, сила бренду міст американських набагато якби потужніша, ніж, наприклад, навіть там бренду Києва, умовно кажучи. В кого потужніші ці спільноти, які вміють це просувати, той і виграє. Це ринок конкуренції, саме маркетинг. Ну, ринок маркетингу. Хто вміє потужніше і масштабніше охопити аудиторію і переконати її, що оце саме круто, то і виграє. І тому це швидше паразитування на потужніших брендах, ніж якийсь там комплекс меншовартості. Ну і та школа маркетингу. Ну, тобто, це такий маркетинг для бідних, можна сказати. Та? Ну, тому що ми ще не розвинулися настільки саме та школа маркетингу і популяризація свого. Тут теж можна посперечатися. У нас дуже багато зараз є дизайнерських потужних компаній в Україні. Чекайте. Але, пане Сергій, вашу думку я хотіла б почути. Ну, все-таки, я вірю, ну, і в мене з цього приводу дуже патріотично загострені почуття, що українське можна просувати, місцеве можна просувати. Це дуже похвально, це так. Правильно. Але тут, ну, треба витримувати тою силу. Так? Тобто, якщо ми йдемо до Європи, то ми багато чого приймаємо там європейського. Завжди в Україні там існувало, ну, наприклад, там взяти 19 століття, і наша українська інтелігенція, той самий Тарас Григорович Шевченко, носив френч, який був європейський. Так? Тобто, але він був великий, і Тарас Шевченко величезна людина. Стефаника сьогодні 150 років, так, але він ходив в френчі європейському. І все це є було. Ну, я думаю, що відносно цієї Голландії, знаєте, от коли ми про це говоримо, мені щось згадується мультик, який був в моєму дитинстві один з любимих, там козаки і всі ці серії. І один із них, як вони допомогли голландському принцеві там принцесу взяти, він їм подарував ті тюльпани. Так? Тобто є такий сюжет.
Ми маємо насправді дуже багато і українських брендів. І от, наприклад, цей тунель кохання, який ми їдемо, це наш чисто волинський бренд, незалежно від того, там, де він знаходиться, бо я рахую, що це штучний поділ Волинська і Рівненська область, це є Волинь. Це нас є дуже багато, там, наприклад, ну, Синьоока Волинь бренд, тобто ми маємо на увазі ці Шацькі озера, і ми в них закохуємося. Ми успівано Лесю, там лісова пісня, і все ясно це стає. Так? Волинь моя, краса моя, ти у гаях, озерах і долинах. І тобто бренд дуже є великий. Но, але є так воно дешево. Відкрити невеличкий гастрономчик там на вулиці, не буду зараз відомо казати, щоб не образити це, і назвати його Бруклін там. Угу. Ну, типу, можна от буде там колбаса трошки відрізнятися від цього, майонез, який знаменитого бренда тут з Підлуцька, але, ну, але то Бруклін, все-таки в Брукліні купляє, так? Тобто воно буде трошки виглядати по-іншому. Я думаю, що то, цей процес меншої вартості, це не є те, наприклад, якщо би можна порівняти, чи ми переходимо з своєї рідної мови на мову якусь іншу. Це не цей випадок. Не цей рівень. Тягнутися до кращих людей є справді гарно, так? І, наприклад, пройти якийсь курс етикету, як користуватися сімома фужерами, які ставляться на столі, як класти ніж і вилку, ну, назвемо тренінг, так? Це таким європейським словом. Це теж є престижно, і це є гарно. І не треба тут казати, що мені добре ложкою, я наїмся, і це буде мені дуже класно, і вип'ю зі стакана, і все буде те саме. Так? Тобто ми маємо певну тягу, ми тягнемося до цього. І ми беремо ці бренди, це пройшла Європа. Але є, і ще раз повертаюся, в нас є свої українські перлини і луцькі перлини. Ну, волинська вишиванка, ну, оці вишиванки, коли ми вдягаємося і там вибудовуємо різні ті фігури. Правда, там має бути щось нове, бо вже так все вроді би побудували, так, заїжджене. Ну, але ми вдягаємося. Ми феноменальні. Я настільки люблю дивитися, як вдягаються жінки, дівчата. А ще мене саме більше, що, так якби сказати, мені дуже подобається, коли йдуть вагітні мами і в вишиваних тих блюзках, і перший раз вагітна, вона не знає, що з тим животом робити. Ну, це така класна картина, і вона по вулиці Лесі Українка, і все вишито, і ще й несе якусь дитину, та дитина в памперсі, і теж в вишиванці. Це вже є наш бренд. Ніяка Голландія, Франція, зі всією повагою до тих держав. Це не забереш. Ми є тут, є сильні. Нас був збочений той трошки бренд. Хто такий був в Україні? Це великий такий, ну, навіть слоїк самогоном, величезна миска з пирогами, він сидить там, і хтось його, жінку, якийсь там москаль, чи хтось лапає, і він завжди такий глупий. Так от, беріть собі дівчину, віддайте пироги. Отаке. І на сьогоднішній день цей бренд знімається. Ми європейська нація, ми вдягаємо френч, але ми говоримо гарно, ми ведемо. Наші дівчата самі гарні, що? Бо українки. Ну, нема кращого нічого, бо українки. Наші мужчини, наша армія сама сильніша, ми вдягаємося не в шаровари вже ж там ходимо, ми ходимо в європейський стрій військовий, але ми маємо свій бренд. Так, тому і тут... я на цій позитивній ноті, на бренді України, на бренді Волині, в квітучих вишиванках, гарних хлопцях і дівчатах, мужніх козаках і мужніх військових, які захищають нас. І зараз хочу завершити сьогоднішній ефір. Дякую вам дуже, що прийшли, поділилися своїми думками. Сподіваюся, ще з вами побачимося і зустрінемося. Глядачам 12-го каналу бажаю гарного вечора п'ятниці. Не перемикайтеся на 12-му лише найцікавіше, і до зустрічі!